$5000 за уникнення тюремного терміну вимагав поліцейський із Нікополя. За хабар начальник сектору кримінальної поліції обіцяв фігуранту кримінального провадження перекваліфікувати справу в таку, що не передбачає позбавлення волі. Хабарника схопили на гарячому. Його затримали слідчі Державного бюро розслідувань. Наразі правоохоронці вирішують питання щодо повідомлення затриманому про підозру та обирають запобіжний захід. Якщо провину поліціянта доведуть, йому загрожує до 8 років позбавлення волі із конфіскацією майна.